не був, хай стане жаль. Мистецтво вийшло святкувати свій урочистий фестиваль. Не ділячи вінків і премій, і не чекавши нагород, без звань чинів і академій, іде мистецтво у народ. Іде воно, неправду крушить, облагороджує чуття. Всі зачерствілі будуть душі, добро освітлює життя. Той, хто несе свій дар народу, сильнішим стане у 100 крат. Бо лиш народ не зрадить зроду, ваш друг, суддя і меценат. Доброго дня, шановні конкурсанти, колеги, наставники, вельмишановне журі і гості нашого фестивалю. Раді вітати вас на урочистому відкритті 6-го сезону молодіжного мистецького фестивалю імені Івана Коваленка. Молодіжний мистецький фестиваль імені Івана Коваленка щоосені збирає талановитих обдарованих дітей, творчу молодь, їх наставників, поціновувачів поетичного українського слова, пісні, класичної гітари. За ці роки ми напрацювали свої традиції, тож завжди відкриваємо фестиваль піснею на слова Івана Коваленка «Ожиємо, брати» та його поезією «Фестиваль». Переконані у дещо містичній природі цього вірша, поет ніби передбачав, що колись у Боярці відбудеться фестиваль його імені. Взагалі все, що пов'язане з іменем Івана Коваленка, оповите деякою містикою. Ми переконані, що абсолютно не випадково, знаково і вкрай знаменно, що цього року фестиваль імені Івана Коваленка відбудеться в день, коли вся патріотична Боярка збирається на фестиваль під покровом Тризуба. І ще більш символічно, що це відбувається у рік 100-річчя Української революції 17-21 років. Обидва фестивалі – українські, патріотичні, тісно пов'язані з історією Боярки. Тож попрощаємось нашими фестивалями. До привітання від фестивалю під покровом Тризуба запрошуємо одного з організаторів цього фестивалю – Марину Мірзаєву. Вітаю, любі земляки! Дуже раді вас бачити. Хочемо привітати фестиваль імені Івана Коваленка із відкриттям. Побажати, аби він пройшов вдало, творчо, натхненно, аби молодь, опинившись тут на сцені, дійсно набралась чогось нового, надихнулась і дійсно почала творити щось на благо власного міста і на благо своєї країни. Наш фестиваль під покровом Тризуба, також культурно-просвітницький фестиваль. Ми взаємодіємо разом із фестивалем Івана Коваленка, адже у нас одна місія – це просвіта. Просвіта, історія, любов – це все, що ми можемо донести, це наша зброя. Оскільки сьогодні у Україні точиться війна на Сході, вона збройна, вона кровава. Кожного дня один герой України віддає своє життя, і не один герой. Аби зараз ми тут могли творити, плекати власну історію. Тому, на нашу думку, на думку цього фестивалю, слово – це наша зброя. Саме з ним ми йдемо поміж люди, ми стаємо сильнішими. І ми вважаємо, що якщо ми будемо сильними, якщо ми виростемо дійсно творчу, свідому, патріотичну молодь, то їй ніколи не доведеться брати до рук зброї. Я вам бажаю мирного неба над головою, фестивалю успіху, дітям перемоги, перемоги їхнім батькам, творчого надиху. І після фестивалю Івана Коваленка запрошуємо на фестиваль під покровом Тризуба. Дякую вам. Вони з гостинцем прийшли. Маленький гостинчик, наші такі перемоги пряники, найуспішнішим конкурсантом. Дякуємо. А ввечері наш творчий десант вітатиме гостей фестивалю під покровом Тризуба. Зокрема, вони обов'язково почують неперевершений вірш Івана Коваленка «Бандура». На сцену запрошується Антипов Назарій,
Минулорічний володар гран-прі конкурсу «Сила слова» – вірш «Бандура». Я не знаю, чи вам щось говорить бандура, чи якісь почуття з глибини підійма, а у мене чутна дивовижа натура. Від бандури хворію і ліків нема. Ну а вам хоч що-небудь говорить бандура? Я люблю звуки скрипки, баяни, гітари. Мені серце бить холодом, крає рояль. Раптом щирити біль і розвіялись чари. Це озвалось у серці бандура моя. Це у серці моєму заграла бандура. Як зачую, прокинусь і враз стріпинуся, щось на йому до болю душі постає, ніби в рідну хатину з дороги вернусь. У дитинство далеке, моє й не моє, щось далеке і рідне збудила бандура. Може, я був причиною до створення світу, може, я колись сам ту бандуру створив. І на ній я заграв після степу і вітру, як закінчив це диво з ялини верби. Ти заграй мені знову ту пісню, бандура. Може, я був колись бандуристом незрячим і у бандурі всю душу народу зібрав. Може, я її спів і словом гарячим, правди волю здобути народ закликав. Забрани і скажи усю правду, бандуро. Мене ставили опер, грали симфонії. У нас стачило хисту для більших вистав. Запоріжжя і Січ, степ, козацтво і воля. А в оркестрі сопілка і бандура проста. А в оркестрі могутньо гриміла бандура. Чи жила Україна без купця бандури? Чи світила колись в свободу зоря? Чи знесли б ми без неї неволі тортури? Чи без неї чуждались би у кобзаря? Хай рідає і розкаже про це вам бандура. Ми не ставили опер, не грали симфоній. У нас стачило кисту для більших вистав. Запоріжжя і Січ, степ, козацтво і воля, а в оркестрі сопілка і бандура проста, а в оркестрі могутньо гриміла бандура. Зробив чий колись електронну ще скрипку, дивні звуки полинуть, послухаєш? Рай, тільки я не захочу. Я встану і крикну, забери своє диво, бандуру віддай, ти віддай, поверни мені рідну бандуру, поверни мені ту, що з верби і ялини, що дошав мій народ, живе і не вмирав, ти що з волі й до полі, і вищий калини, її світ усьому послухать пора, на весь світ хай озветься, заграє бандура. Нашу думу і славу нікому не стерти. Наша пісня зове на звитяжні діла. Я 100 000 разів за це сходив померти. Щоб жила Україна, і бандура жила. Нехай душу народу розбудить бандура. Наш фестиваль носить ім'я видатного поета-дисидента, учителя, боярчанина Івана Юхимовича Коваленка. Є різні способи увічнення пам'яті видатної людини. Це вивчення творчості, наукові та публіцистичні статті, увічнення ім'я в назвах вулиць, документальні фільми. З
статей про Івана Коваленка «Море». Його творчість вивчають по всій Україні. Вулиці Івана Коваленка вже є в Боярці, в селі Лецьке, де поет народився, і в Переяславі Хмельницькому, де він закінчував школу. Літературні та музичні заходи відбувалися в Національній спілці письменників, в будинку вчителя, в елітарній світлиці, Національній філармонії України. Пісні на слова поета звучали у супроводі найкращих музичних колективів та у виконанні славетних голосів України. Нарешті створено документальний фільм «Дума про вчителів». І все одно ми переконані, що саме фестиваль імені Івана Коваленка – це найбільш достойний, найбільш живий, найбільш перспективний спосіб увічнення видатного поета та учителя. Цей фестиваль твориться насамперед заради майбутнього – дітей та нашої молоді. Адже у віршах Коваленка є все, що потрібно для виховання високодуховних, порядних людей, справжніх патріотів нашої батьківщини. А ще ми плекаємо це мистецьке дійство, щоб підживлювати унікальну, творчу, натхненну ауру нашої рідної Боярки. З великою вдячністю за зусилля в розвитку фестивалю надаємо слово заступнику міського голови Кочковій Тетяні Петрівні. Доброго дня ще раз всім. Приємно бачити повну залу дітей, батьків, група підтримки, всіх. Всіх хочу привітати, шановні члени журі, шановні гості, шановні учасники. Хочу привітати вас з початком фестивалю, побажати вам в першу чергу учасникам успіху, натхнення, перемог, гарного настрою. Від виконавчого комітету Боярської міської ради хочу ще раз висловити підтримку всім, хто долучався і долучений до фестивалю. Ми зі свого боку будемо підтримувати і продовжувати це, тому що в нашому місті є такі видатні люди, які жили, творили, і нам треба це надбання передавати далі нашим нащадкам, нашим дітям. І фестивалі, меморіали, заходи – це ті речі, які ми повинні продовжувати і підтримувати. Хочу, я не вивчила на пам'ять, чесно. Я не учасник, тому я думаю, що мені можна буде прочитати, правда? З вашого дозволу. Я тим щасливий, що живу, що можу бачити і любити людей, і сонце, і траву, і небо ясне і блакить. Що, як і всіх мене в житті, чекає славна боротьба, хоч сум і стрінеться в путі, та не зламав мене журба. І тим щасливий, що мені дано, як всім, життя пізнати, радіти квітам і весні, і очі любі цілувати, до сонця рватися і творити, і пісню вилити живу, і щиро просто говорити, як тим щасливий, що живу. Дякую. Цьогоріч фестиваль радо прийняв міський будинок культури, в стінах якого ми сьогодні зібрались. Його дружній колектив додав максимум зусиль, аби створити комфортні умови талановитим учасникам, їх викладачам та усім гостям. Слово надається директору будинку культури Івановій Тетяні Станіславівні. Всім доброго дня. Ми раді вас сьогодні бачити в наших стінах. І дуже приємно, що саме і вам. Фестиваль Івана Коваленка зараз відбувається саме в історичній частині міста. Тому що саме тут виховував своїх учнів в першій школі Іван Коваленко. Дуже приємно саме, що в нашому будинку культури була презентація не так давно фільму про Івана Коваленка. Тому ми думаємо, що ці стіни, я знаю, що знали Івана Коваленка, і хай вони вас надихають на творчість. І всього вам кращого і кращих вам перемог. А зараз найурочистіша мить. Затамовуємо подих і право відкрити фестиваль
надається почесному президенту молодіжно-мистецького фестивалю імені Івана Коваленко Кириленко Марії Іванівні. Я всіх вітаю, я всіх дуже-дуже рада бачити. Взагалі всі коваленківські заходи, вони особливі. Це особлива аура, це духовне піднесення, яке об'єднує і просто надихає до якогось кращого, більш духовного, святішого життя. Ми цього разу в новому приміщенні, але це не просто нове приміщення, це нова команда, яка буде допомагати організовувати фестиваль. Це новий прихисток, це новий теплий, затишний дім. Я висловлюю вдячність попередній команді, це громадській організації Центру розвитку громад та Ангеліні Миколаївні Лахтадир, яка займалася організацією фестиваля, та директору Центру творчості молоді оборів з КПДУ Надії Іванівні. 5 років вони сумлінно і дуже успішно організовували фестиваль. Цього року це нова команда, і мені вже хочеться, щоб це був постійний дім для цього фестивалю. Я потихеньку передаю діла. Міська рада в більшій мірі залучена тепер до організації. Це вже справа, можна сказати, мерії в більшій мірі. Тобто мій статус почесного президента стає все більш таким, скажімо, ну, він уже є справжнім. От. Тому цього року право відкриття фестивалю я передаю молоді. Це молодіжний фестиваль. Тобто з цього дня саме молоді люди відкриватимуть фестиваль імені Івана Коваленка. Назарчик сюди. От. Я певна, що це будуть якісь переможці, якісь видатні майстри поетичного слова, які відкриватимуть фестиваль. Повторюю за мною. Молодіжний. Молодіжний. Мистецький. Мистецький. Фестиваль. Фестиваль. Імені Івана Коваленка. Імені Івана Коваленка. Оголошуємо відкритим. Оголошуємо відкритим. Ура! Слава Україні! А тепер ми з радістю відкриваємо найбільш поетичний, найбільш коваленківський конкурс, у якому і душа, і серце наповнюються чарівністю поезії. Конкурс «Читців. Сила слова». Цей конкурс присвячується Дню вчителя і завжди відбувається у першу суботу після професійного свята учителя Івана Коваленка. З радістю та вдячністю представляємо членів журі, які не лише професіонали найвищого гатунку, а й мудрі наставники та багаторічні вірні друзі фестивалю. І так, голова журі – Ковзар Тетяна Васильівна, заслужена артистка України, актриса театру та кіно, радіо цілого ведуча, театральний педагог, доцент кафедри сценічної мови Київського національного університету імені Карпенка Карпо, тренер спеціалізованих майстер-класів і тренінгів техніки мовлення. Члени журі – Непетелюк Євгенія Володимирівна, старший викладач кафедри режисури телебачення Київського національного університету імені Карпенка Карпова, телевізійний редактор, сценарист. А також Голуб Павло Вікторович, диктор, актор дублювання та озвучування. І справу дорадчого голосу Марія Іванівна Кириленко, почесний президент фестивалю «Ченка» Івана Коваленка. Тож я з радістю передаю слово журі. До слова запрошується голова журі Тетяна Васильівна Кобзар. Я скажу коротко. Дорогі гості, дорогі учасники, я з величезним задоволенням буду журіти сьогодні, слухати вас, дивитися, слухати слово Івана Коваленка. Я всім вам бажаю натхнення, удачі, успіху, творчої наснаги. Повірте, ми дуже і дуже позитивно і по-доброму налаштовані. Ми будемо вас підтримувати. Ми за вас будемо переживати, хвилюватися і передавати вам на сцену. Ви нам, а ми вам із залу будемо передавати дуже позитивну енергетику. Я бажаю фестивалю Івана Коваленка бути, жити. Вітаю з новим затишним таким
приміщенням. Хай це буде дім фестивалю, веб-фестивалю і надалі. Ну і всім нам доброї роботи, казав Лесь Курбас. Дякую. Дякуємо шановним журі за теплі побажання, за щирі слова. І ми розпочинаємо конкурсну програму. Прошу звернути увагу членів журі до списків. У нас є зміни, які відбулись перед початком. Першою на сцену виходить Забарна Марія, середньовікова категорія, вихованка Києво-Святошинського районного центру творчості молоді «Оберіг», зразкова театр-студія «Світла хвиля», керівник Мельник Тетяна Олексіївна. У поета тільки слово. У поета тільки слово. Тільки слово. Більш нічого. Слово правди і свободи. Слово гідності і честі. Слово мужності і віри. І любові, і надії. І покари грізне слово. А у вас кайдани і пута. А у вас темниці й мори. Шпигуни і крючкотвори, і Сибір, і суд неправий, шпіцрутений каземати, і кати, і дріт колючий, і муштровані солдати. А в поета тільки слово, тільки слово, більш нічого, тільки думи на папері, тільки думи, тільки муки, тільки помисли високі. Біть за рідну Україну і народ її в кайданах. А у вас обман і підступ, а у вас брехня і підлість, і нещирих слів облуда, влади, почесті жадоба і жага користолюбства, підкуп, злочин і зрада, і життя мерзенний бруд. А в поета тільки слово. Тільки слово, більш нічого. Лиш суддя великий совість, що волить ставать до бою. За народ, добро і правду, і за матір Україну все життя своє віддать. І поет один вступає в бій святий великий правий проти деспотів, тиранців, всіх гнобителів на світі. Що добро закликав народ ставати, і здіма свою він зброю, слово правди полум'яне. Ви боялися поета, замикали в каземати, засилали у пустелі, муштрували і знущались. Та його ви не зігнули, не згасили його слово, що горіло полум'яне. Де ж ви, виродки-потвори, з орденами і чинами? Хто ж могутніше мав зброю? Хто ж у битві переможець? Ваші імена прокляті, пам'ять стерлася і зникла, прах розвіяно вітрами. А поет живий досі, і живе поета слово, і горить воно негасне, і стає уроком грізним всім гнобителям сучасним, що добро і правду і волю хочуть кинуть до темниць. І поет іде по світу, гордий, світлий, непорушний, підійма безсмертне слово і закликає, кличе знов ставати до бою за народ, добро і правду, і за матір Україну. Все життя своє віддати. Наступною на сцену запрошуємо Руденко Вероніку, молодша вікова категорія, Києво-Святошинський районний центр творчості молоді «Оберіг», гурток «Сценічна мова та конферанс», керівник Антипова Галина Віталіївна. Вірш «У Боярці зелений ліс». У Боярці зелений ліс, дуби і сосни, і ялини, у лісі пагорби й долини, стежини прямо і навскіз. Тут мало кленів і берез, у хащах є куші малини, та бачусь високі.
запрошуємо на сцену Підлісняк Анну. Вишнівський центр творчості дітей та юнацтва, керівник Підлісняк Наталія Миронівна. Вірш «На світі так мало потрібно людині». На світі так мало потрібно людині. Лиш дах, трохи їжі та трохи тепла. А одяг пусте, зневажаю до неї, але аби лиш від погляду вкрити тіла. Але для душі треба більше людині, багато що треба, щоб дійсно жила. І пісня, і сонце, і цвіт на калині, і зорі на небі, і добрі діла. Душі ще потрібно багато любові, і віри, і надії, і молитви у слові. Наступний на сцену виходить Антипов Назарій. Києво-Святошинський районний центр творчості молоді оберіг, гурток «Сценічна мова та конферанс», керівник Антипова Галина Віталіївна. Поетичний вінок із творів Івана Коваленка. Я ти щасливий, що живу, що можу бачити і любити людей, і сонце, і траву, і небо ясне і блакить, що, як і всіх мене в житті, чекає славна боротьба. Хоч сумі стрілиться в путі, та не здолана журба, щоб досягнути до вершин, щоб океан перепливти, бажання мало для людини. Потрібна формула мети. Від всіх матерій дух людський міцніше, від сили зла долає до кінця. І лише любов, і нічого в світі більше, єднає і скріплює і душі, і серця. Та для душі треба більше людей, багато що треба, щоб дійсно жила. І пісня, і сонце, і цвіт на калині, і зорі на небі, і добрі діла. То щастіше ти ходи лугами, у природи силу віднайди, коли втопчуть бруд тебе ногами. Піднімися, встань і розцвіти. Наставно я калину отак поламав, як калину червону пучки пов'язав. А ми будемо розірвані і будемо жити, і червону калину ми будемо садити. Все летить, життя хвилин, так живи, поки живи, слухай мову солов'їну. Радість, щастя, сонце пий. Чи ж знайдуть дороги, що нещастя приведуть? Та без смутку і тривоги я виходжу сміло в путь. Я тим щасливий, що мені дано всім життя пізнати, радіти квітом і весні, і очі любить цілувати. До сонця рвати і творити, і пісню вилити живу, і щиро, просто говорити. Я тим щасливий, що живу. Наступний учасник – Григорієва Софія, Державна спеціалізована художня школа-інтернат 1-3 ступенів, колегіум мистецтв в Опішні імені Василя Кричевського, керівник Канівець Наталія Іванівна. Вірш «Червона калина». Іван Коваленко, червона калина, ми посадим калину у себе в городі, ту калину, що люблять і славлять в народі, нашу радість сумну, нашу втіху єдину. Ми посадимо у себе червону калину. Є на світі плоди, і дерева не знає,
помаранчі, цитрини, кокоси, банани, виногради солодкі, інжир і маслини. А для нас наймиліша червона калина. І наїдку мала, і краса небагата, не вистигне влітку, так така гірковата. Восени червоніє, а спіє в морози, і не ягоди в неї, криваві її сльози. Чумаки від'їжджали у далеку дорогу, і калину везли проти лиха підмогу. Запорожці пили з калини напій, як за правдою волю виходили в бій. Ми в калині родились, в калині зростали, в калинові сопілки журбу виливали. І калину на серці несли в домовини, на могилах у нас виростали калини. І цвіла наша доля калиної в лузі, розливалась піснями в скорботі й тузі. Стали душі у нас і терпкі, і гіркуваті, бо калинове горе живе в нашій хаті. Нас давно як калину отак поламали, як калину червону в пучки пов'язали, а ми пута розірвем і будемо жити, і калину червону ми будемо садити. Наступний учасник – Квасняк Світлана. Києво-Святошинський районний центр творчості молоді «Оберіг», гурток «Сценічна мова та конферанс», керівник Антипова Галина Віталіївна. Вірш «Ранок хмурий, ніби сниться». Ранок хмурий, ніби сниться, глянув знов моє вікно, обірвавши вітер листя і розніс його давно. Сумно знову в чистом полі, до ночі вірі журавлі, не бігли віди до поля, стали в ранковій імлі. Ясне небо не синіє, вся в тумані долина, та живе в мене надія, щоб повернутися весна. Сцена Рубайло Софію, Державна спеціалізована художня школа-інтернат перших-третіх ступенів, колегіум мистецтв у Опішні імені Василя Кричевського. Керівник Борисенко Наталія Михайлівна. Вірш «В'язь». І листя свіже і зелене, над ним тихенько зашумить.
наступний учасник. Кияниця Георгій, Боярська загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер 1. Керівник Коваль Антоніна Петрівна. Вірш «Коли гепнувся я з даху». Коли гепнувся я з даху, добре ребра поламав. Пожалів Господь не вдаху, часу вільного послав. От тепер посидиш тихо, є свобода для душі. Коли трапилося лихо, кидай все, пиши вірші. Як же їх тепер писати, коли всюду все болить? Ще не встиг кісток зібрати, а наказуєш творити. Натворю я, що зумію, тільки ж буде все сумне, і тому не розумію. Нащо з даху пхать мене? А Господь говорить: сину, в тебе удача вже така. Не зіткнеш тебе з драбини, не напишеш і рядка. Наступна на сцену виходить Шарова Дарина, Києво-Святошинський районний центр творчості молоді «Оборік», гурток «Сценічна мова та конферанс», керівник Антипова Галина Віталіївна. Вірш «Рідний дім». Старесний дім стоїть поміж акацій, вони високі, жилаві, струмкі, їх сонце позолочує уранці, а дім хоронить спогади гіркі. Жили тут люди в клопоті і праці, і вже нема. Зубилися стежки. Був сміх і плач, веселощі і танці, і душі тут, хоч віка трудно шкі. Ти тут росла, твої маленькі ніжки обігали всі закутки і доріжки. Дім тебе голуби вчив, беріг, і ти сама вже частка цього дому. І вже єдино розумієш його в тому, благословиш тепер його святий поріг. Я запрошу на сцену Кайданович Софію, Боярський будинок культури, театральна студія «Аметист», керівник Вікулова Тетяна Петрівна. Вірш «Учитель». Все життя хотів писати вірші, все життя він жив і марив ними. Поспішав всі справи завершить, а тоді вже братися за рими. Вірші і без нього є кому строчить, тільки б то на світі й турботи. Треба сіять, жать, дітей учить, треба всю неправду побороти. Прагнув він поезії в житті, а в житті багато справ буденних. І згасали мрії золоті у тривогах подвигів щоденних. Так він жив і сам того не знав, що знайшов свою високу тему. Всім життям своїм він написав і не вірш, а пристрасну поему. Я рядки його життя читав, і так часто боляче ставало, що поетів різних вистача, а людей достойних дуже мало. Наступна на сцену виходить Пранничук Оріяна, центр творчості молоді «Оборіг», гурток «Сценічна мова та конферанс», керівник Антипова Галина Віталіївна. Вірш «Вечір». Вечір ходить село, кута землю тихим сном, сплять тополів в чистім полі, вітер вклався під млином. Лиш місяць небо випливав, заіскрилася трава, він краплини, янтарин, щирим зарібом поливав. В річці глюкає вода, сон на неї не спада, плещуть хвилі, стрибно крий, ночі чується хода. Ніч приходить із ярів, тихне шепіття ворів. Лиш не гасне місяць ясний, сон приносить до дворів. Тиша впала на поля, спить на тому на земля. Наступний учасник Емелькевич Володимир, Боярський будинок культури, театральна студія «Аметист», керівник Вікулова Тетяна Петрівна. Вірш «Змалку не знав я щастя і долі».
калпуля знає, щастя й досить, землю. Визволю птаха, жука, як у машину, хай буде двійні, хоч на хвилину. Вивіз я в ямку і жахнувся, тільки на волі куди не поткнуся. Душу поров в полоні, серця у полоні, де в якому стоїть коні. Всі ті невидимі, брата і пута, в'яне і гине, душа не закута. Кинувся мужньо прямо на врати, нищити, розбити, знести і зламати. Хто стане поряд у битві нерівній, битві за волю душу моїм. Кличу не знаю, прийде один, прийде з неволі вільна людина. Наступний учасник – Мазур Анастасія. Центр творчості молоді «Оберіг», зразкова театр-студія «Світла хвиля», керівник Мельник Тетяна Олексіївна. Вірш «Хто ще бродить, хто це бродить у саду?» Хто це бродить по саду? Хто гойдає голі віти? На чиєму це сліду зацвітають дивні квіти? Хто це поле оголив? Хто затяг туманом далі? Хто це верби нахилив у незміреній печалі? Воду хто подів з ріки? Чом човен стоїть без діла? І куди летять пташки? Куди мчать швидкі їх крила? Хто це суму нам приніс? Чому думи серце крають? Чом шумить тужливо ліс? Чому сосни засинають? Небо чом тепер сіріше? Чому наше сонце ясне стало знову холоднішим? Пізно встане, рано згасне. Вітер починає гру, він опале листя носить. Відпочине у яру, прошепоче тихо осінь. Наступним на сцену виходить Параничук Данило. Києво-Святошинський центр творчості молоді «Оберіг», керівник Антипова Галина Віталіївна. Вірш «Я науку поважаю». Я науку поважаю, дуже в черзі шумиць, перед вченим я згоден навіть шапки не здійняти. Села чудесного, та такого вже відкрила, що всього і не збагнуть, аж чманіє голова. Тільки я одне не вірю, що наука нас рятує, що відкриє вона щастя, радість людям принесе. Скільки вчених є на світ, скільки їх було до цього, то гіпотез і закон. На землі хоч відбавляє, і приходять нові вчені, все закреслює забути. Нові добрі закони поспішають встановити. А кому від того легше, що розкладений жарт, що в космосі скінечні вже літають кораблі? Тухаче кнопку, вроді, плаче в дорогу, всіма кинута і забута серед нас. Людська душа, і тут холодно на світі, і тут хтось там одинокий. Вона проситься до мене, у моє ридання більше. Я її сюди пускаю, все віддам, чи тільки зможу. Бо я вірю у людину, у її величний дух, у любов велику віру. Вірю, правду, і добре. Наступний учасник – Хруленко Дмитро. Боярська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 5, керівник Синяк Раїса Сергіївна, вірш «Посол тваринної держави». Посол тваринної держави, живе у мене чорний кіт. Неважливо куштує страви дипломатичний істобід. Ми з ним вирішуємо справи, що мучить нас багато літ. Ми ділимо дерева і трави, як інші ділять цілий світ. Недавно мав від нього ноту, що я вчинив страшну підлоту, життєвий простір я відняв, забрав поля і затім лісу, його на дах загнав, як бісу. Він підписався тричі няв. Наступна учасниця – Піньковська Анастасія, державно-спеціалізована художня школа-інтернат перших-третіх ступенів колегів мистецтв у Опішні імені Василя Кричевського. Керівник – Громова Валентина Миколаївна. Вірш «Червона калина».
гіркувата, восени червоніє, а спізів морози, і не ягоди в неї, криваві сльози. Чумаки від'їжджали в далеку дорогу і калину везли. Проти лиха підмогу запорожці були із калини на пій, як за правду і волю виходили в бій. Ми в калині родились, в калині зростали, калинові запілки в жарбу виливали, і калину на серці несли в домовини, на могилах у нас виростали калини. І цвіла наша доля калиною в лузі, розливалась піснями в скорботі і тузі. Стали душі у нас і терпкі, і гіркуваті, бо калинове горе живе в нашій хаті. Нас давно, як калину, отак поламали, як калину червону в пучки пов'язали. А ми тут розірвем і будемо жити, і калину червону ми будемо садити. І садити, любити, ніж наплекати, їсти ягоди з неї терпкі. Гіркуваті, хай нам стукають серце калинові сльози, щоб ми більше не гнулись з негоди і грози. Раз ростуться, раз квітнуть ясні калинові, і сопілки заграють мелодії нові, кожну душу зігріють. Холодну і розбудять славу і силу народну. Тож давай, ну, посадим калину червону, нашу радість гірку і від зла охорону. Ми у неї здобудемо мужності, сили, щоб калиновий край врятувати від могили. Наступна учасниця – Швидка Валерія, Державна спеціалізована художня школа-інтернат перших-третіх ступенів колегіум мистецького пішні імені Василя Кричевського. Керівник – Кужик Валентина Іванівна. Вірш «Моїй батьківщині». Ще ніжніше
Ти не плач наді мною, як мати, а клинуй лиш на могилі. Наступною на сцену виходить Кочкова Дарина, Києво-Святошинський районний центр творчості молоді «Оборіг», гурток «Сценічна мова та конферанс», керівник Антипова Галина Віталіївна. Вірш «Як тільки сходить сніг з землі». Як тільки сходить сніг з землі, і сонце землю обігріє, в моїй кімнаті на столі вже перший пролісок синіє, зеленим ситцем квітне лан, цвітуть в саду моїм дерева, а на столі нарцис, тюльпан і відка яблуні рожева. Луна гучніш, пташиний спів, і за вікном вже тепле літо. До мене з поля і лісів приходять в гості нові квіти. А ось і осінь, у саду уже розквітли дивні шати, і ялину клена золоту тоді я вношу до кімнати. Я так люблю її тоді, люблю безцями і безкраю. Листи багряно-золоті, листи кленові, що вмирають. Отак живу я, друже мій, люблю усе живе й зелене, і на землі оцій старі нема щасливіших за мене. Наступний учасник – Куницька Яна. Києво-Святошинський районний центр творчості молоді «Оборіг», гурток «Сценічна мова та конферанс», керівник Антипова Галина Віталіївна. Вірш «На світанку». Літня ніч і ніби в морі порозкидані вогні, в темні небі сяють зорі, віковічно мовчазні, дивні перли, діаманти, нерозвідані світи, їх нікому не впізнати, їх ніяк не досягти. Чать віки, як хвилі в морі, пролітають не здогнать. В темні небі ясні зорі, не згоряючи горять. Щоб життя пізнать до краю, щоб не згинути мені, я навіки покохаю ясні зорі мовчазні. Дякую. На сцені літературно-музична композиція «Пам'яті Саміленка» від Віри Найко, Каріни Остапець, Дарини Навок та Марії Навок. Змішана вікова категорія. Боярський будинок культури, театральна студія «Аметист», керівник Вікулова Тетяна Петрівна. Серед могил пасуться кони.
спи, поете, жив ти недаремно, Україні праці і любов віддав. І народ, вклонившись тобі земно, назавжди до серця тебе взяв. І не згасне твоя слава зроду, вогник твій горить і не згора. Бо поет серця свого народу, а народ ніколи. А ми переходимо до середньої вікової категорії. І першою в цій категорії на сцену вийде Близнюк Тетяна, Вишнівський центр творчості дітей та юнацтва, керівник Підлісняк Наталія Миронівна. Вірш «Сніжинки перлинки». Сніжинки перлинки пливуть у повітрі, танцюють, вирують в морозному вітрі, покровом пухнастим на землю. Дерева, дороги і поле вкрива слягають, злітають без краю, без ліку, легенькі, маленькі, холодні от віку, осяяли душу з яка пристані, світлішають думи і мчаться за ними. На сцену запрошується Корчанина Софія, центр творчості молоді «Оберіг», зразкова театр-студія «Світла хвиля», керівник Мельник Тетяна Олексіївна. Вірш «Тиха зірка». Тиха зірка. Це приповідка, поговірка, у серці схована на дні. Я знаю, є на світі зірка, не всім помітна вдалині. На небі різні зорі сяють, так Бог створив не без причин. Та погляди усі звертають на зорі перших величин. Одна блискуче золотава, а інша світить голубим, і кожна з них така яскрава, не позмагатися малим. Та є на світі зірка тиха, не твоя або моя, те, що оборонить нас від лиха, хоч ледве світить, не сія. Ця зірка тихо-тихо світить серед безмежних зоряних, і мало хто її помітить. Не те, що погляд зупинив. Коли мені на світі гірко, серед недоспаних годин, я знаю, світить тиха зірка. Я в цілому світі не один. Наступний учасник Іванченко Ілля, екологічна студія «Дзвін», керівник Вікулова Тетяна Петрівна. Вірш «Тебе нема». А квіти? Ті, що ти зібрала, стояли довго на столі, і пахли ніжно, і не в'яли, мов зростали на землі. Мов цвіли вони носки, а березі десни ріки, лишили своїх ласкаєх хвилі, і дотик мої руки. І туго душу гатала, мабуть тому вони цвіли, що ти їх кожна і торкала, вони цю ніжність зберегли. А можна і квітами карати, напевно, знала ти сама, навіщо квіти залишати, вони цвітуть, тебе нема. Наступний учасник Скарженюк Тимофій, центр творчості молоді «Оберіг», гурток «Стилічна мова та конферанс», керівник Антипова Галина Віталіївна. Байка «Ріка та джерело». Ріка і джерело. Недавно все оце було, текла собі ріка. Широка і повноводна, а отарі зюрчало джерело. Вода у ньому чиста і холодна, і люди, як хотіли пити, то мали звичку, минувши річку, іти до джерела, щоб спрагу вдовольнити. Ріка лютує, піниться, нальоться на ріка. Ну і чого вони усі йдуть туди? У мене на півсвіту вистачить води, а вони воду п'ють нікчемного струмка. Вода ж у річці тій брудна дуже була. Мораль? На що шукать мораль? На цей час уже шукайте краще джерела. Наступний на сцену виходить Макарчук Анна, центр творчості молоді «Оберіг», зразкова театр-студія «Світла хвиля», керівник Мельник Тетяна Олексіївна. Вірш «Твої багатства». Багатства. Так
чим же багата людина? Можливо, захочеш дізнатись? Є лиш три є багатства у тебе – здоров'я, знання і душа. Яке ж трьох багатств найцінніше? Можливо, захочеш дізнатись? Тож краще ти сам поміркуй. Кому ж бо потрібне здоров'я бездушної злої людини, що лихо примножує тільки багатством таким на землі? Кому ж бо потрібні знання, що людям ідуть не на користь, що тільки нещастя приносять, злі сили виводять з нас світ? Знання, що для слави і пихи пригоді всім людям лихим. Тож знай, що знанням і здоров'ю душа тільки ціну дає, і світі лиш той найбагатший, хто душу плекає свою і в неї збирає посуди, скарби, любові, добра і честі, і правди, і віри. А потім і щедро, і раду це людям усе роздає. Лиш три є багатства в людини, і всі вона в змозі примножить, і всі у житті їй потрібні, то ти бережи свою душу, великий і світлий свій скарб. Наступний конкурсант – Гоц Тарас, Боярська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 1, керівник Ярошенко Поліна Олексіївна. Вірш «Намалюй мені Тараса, друже». Намалюй мені Тараса, друже, нашого великого Тараса, удихни у нього свою душу, оживи і воскреси відразу. Чудо нехай витворить твій пензель, щоб він встав з могили на Дніпро, щоб зірвав свій офіційний вензель і з'явився страшним єретиком. Хай таким живе зі мною разом, ниже поглядом з-під брів кошлатих. Я піду на прощу до Тараса, буду кожну ніч з ним розмовляти. Ти прости, що я твій син невірний, довго так до тебе не вертав, що наругу я терпів покірно і без тебе правди я шукав. Де ж та правда, де ж та сила й воля, як навкруг перевертні погані, скрізь порубані калина і то поля, тільки привиди маячать на екрані. А тебе здавили бронзою й гранітом, роблять з тебе ідола, ікону, твоє слово під казенним гнітом, а в синів нема твого закону. Сходь до мене, я прошу і не смію. Нам додумать усі думи треба. Достраждати, дописать, додіять. Місяць шовен виплив серед неба. Бачу, сходить, сів побіля столу, голову підпер свою руками і мовчить, погляд лиш додолу. А Дніпро реве, шумить у рамі. Знов пішов у раму гнівний дуже, а на вусі крапелька сльози. Намалюй мені Тараса, друже, я ж тебе не раз уже просив. На сцену запрошується Євген Скорий, екологічна студія «Дзвін», керівник Вікулова Тетяна Петрівна. Вірш «Ти пішла».
пішла, нема тебе й досі. Ти пішла, і та не твоє кінь. Тільки вітер здалеку виносить музику осінніх шепотів. То шепоче лист, що помирає, дав мені казку про мою любов. Надалекі темні в небокраї лється тихо серце мого кров. І тоді, як зацвітуть морози, вільним квітом на мені. Буду в сні я персні твої коси, тінь твою ловити на стіни. Ти пішла, нема від тебе вісті, зникла десь і більше не моя. А береза в золотами у листі вишепочу твоє ім'я. Учасниця Нашенко Мілана, Києво-Святошинський районний центр творчості молоді «Оборіт», гурток «Сценічна мова та конферанс», керівник Антипова Галина Віталіївна. Вірш про дружбу народів. Як дружба народів жила, поважна була і причина. Не в гаслах імперії зла, не в тім, що доводив ти чин. Як лізла брунетна чума, а вдома холера червона, Освенців, Сибір, Колима. Лиш в дружбі була оборона. Косили і вдома, і звідті, а люди знаходили сили, ділили і радість, і біль. В біді всі народи дружили. Ощезла проклята чума, уже й без холери нам жити, а дружби народів нема, нема сатани, щоб здружити. Народи, спиніться на мить, дияволів нових не кличте, сам Бог повелів нам дружити, повернем до нього обличчя. Ми, Боже, єдина сім'я, доволі нам війни походів. Хай святиться Боже ім'я, хай зродиться дружба народів. Наступний учасник Глущенко Іван, Боярська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 1. Керівник Ярошенко Поліна Олексіївна. Вірш «Моя доля». Мені дітися нікуди, треба писати. Породився під знаком тієї з планет, що не долю віщують. І словом поет, шлях тяжкий і тернистий, приходить вказати. І подітися нікуди, треба писати. В голові ціле море розбурханих слів, і рядки, наче хвилі, шумлять і встають, б'ють у серце моє і спочить не дають. Щоб я плив уперед, а вертати не смів. Плив у море розбурханих слів. І мені з того моря не вийти ніяк. І до тихої пристані не доплисти. Треба в бурі самому шукати мети. І самому для інших світити маяк. Бо мені з того моря не вийти ніяк. І я знаю, що в морі колись потону, розіб'ється обрими мій човен душа. Море винесе людям уламок вірша, і всі болі, всі муки пірнуть в глибину. Я в бурхливому морі втону. І якщо ти десь знайдеш уламок вірша, і він в серце тобі западе аж до дна, значить кличе тебе всіх морів глибина. Так бери свою душу, ламай на вірші, і у море виходить спіши. Бо нікуди не дінешся, будеш писати. Бо родився під знаком тієї з планет, що до подвигу кличуть. І словом поет, шлях тяжкий і великий, приходиш вказати. І ти будеш страждати і писати. Дякую. Наступний учасник Євдокименко Даніїв, Києво-Святошинський центр творчості молоді «Оборіт», зразкова театр-студія «Світла хвиля», керівник Мельник Тетяна Олексіївна. Вірш «Зорі» і «Стендаль». Я такий щасливий і такий багатий, хай життя похмуре, на душі весна, найдорожчих скарбів маю я багато. І життя для мене – казка чарівна. Є у мене сонце і блакитне небо, є вони у мене, гори і гаї. Більш мені нічого в світі і не треба, бо озера, ріки і ліси.
сонце для земель незнане, а на землях ріки, люди і сади. Скільки там хороших, скільки там коханих, світ зірок, до нас втік любов сюди. Я вночі виходжу і дивлюсь на небо, з книг Стендаль зі мною мудро розмовляв. Більш мені нічого в світі і не треба, хай летить у безвість ця стара земля. Прийде час умирати, я усе згадаю, і всього на світі буде мені жаль. Але легше буде від того, що знаю, буде вічно жити Зорі і Стендаль. Наступною на сцену запрошується Остапець Каріна, Боярська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 1, керівник Севенко Ольга Дмитрівна. Вірш «Це все життя». Велике місто, площа, люди снують, спішать не знать куди. Ростуть великі новобуди, кричать веселі поїзди. Далекі села сіють ниви, на поле вийшли орачі. Гримить гроза, проходять зливи, і журавлів летять ключі. Там заєць слуха шум більшини, в деревах чуть пташок пісні. Піднявшись з дальньої вершини, орел повиснув в вишині. Маленький жук повзе у нору, мурашки свій ладнає дім. Бджола дзвінка злітає вгору, в проміння сонці золотів. А в воді брудній, в калюжах долі, бактерій тьма. І тут, і там мала амеба ось поволі клітину ділить пополам. У кожнім атомі протони та ять енергію свою. Навколо різні електрони літають в замкненім строю. А далі там хвости комет. Безмежний простір небуття, багато сонь, світів, планет, комах, людей. Це все життя. На сцену запрошується Емелькевич Вікторія, екологічна студія «Дзвін», керівник Вікулова Тетяна Петрівна. Вірш «Ворогові лісу». Для тебе ліс масив зелений, великий топлений ресурс. А знаєш, що це ліс для мене? Сказать тобі я не берусь. Для тебе ліс – це тінь зелена, це тільки дошки і дрова. Для мене ліс – це світ у велич, для мене ліс – вода жива. Для тебе ліс – це темні хащі, що треба чистити і сушити. Для мене ліс – мій друг найкращий, без нього я не можу жити. Ти розділив ліс на породу, тверду й м'яку на цьому краю. Та лісу ти не бачив зроду, хоч цілий вік ліси рубай. І ти рубаєш без спонуки, рахуєш те, що вже лежить. Вони ж звели до тебе руки і просять дати їм ще пожить. Твоя сокира б'є у груди, у їх вмивається крові, але ж вони живі, як люди. Ти зрозумій, вони живі. Ти свідок смертної години, моїх ялинок і беріз. Ти з ліс не бачиш деревини, не бачиш ти і людських сліз. Тобі б лиш тільки дати волю, ти все зрубаєш до ноги. А я за них кричу від болю, і ми з тобою вороги. З тобою в битву я вступаю, з тобою ліс загорожу. Тебе словами зарубаю, і ліс я людям збережу. Наступна учасниця – Бубнова Діана. Києво-Святошинський центр творчості молоді «Оберіг», зразкова театр-студія «Світла хвиля», керівник Мельник Тетяна Олексіївна. Вірші «Пельця» і «Мрія». Мрія. Прийде час, щоб навіки настерти. Знищити пам'ять на безліч літ. А ми хочемо жити після смерті, хоч якийсь залишаючи слід. Та на цьому і на іншому світі мене слава нехай обмина. Площі, вулиці, бронза і граніти, і
він ще носить нехай імена. Я не хочу, щоб площу назвали, щоб про мене комусь нагадати. При житті мене досить топтали. Так навіщо й по смерті топтати? Хай не кличуть і вулицю мною, бо навіщо мені її шум? При житті я не мав супокою, хочу час залишити для дум. Я не хочу і в бронзі стояти серед холоду темних ночей. Хіба можу метал передати блиск живих і глибоких очей? Параплавом це теж не утіха. Пишіть написи інші на ніс. Скаже хтось, я на ньому приїхав, а таких би я зроду не віз. Я не хочу і в школі десь жити, хоч шумить там малеча моя. Не по-моєму будуть їх вчити, так при чому ж моє там ім'я? Беріть все, діячі і поетики, площі, вулиці, бронзу і міста. Ну, а все-таки, все-таки, чим хотів би по смерті я стати? Я відкрию свою таємницю. В мене більших, мабуть, не було. Назовуть нехай мною криницю, а ще краще – мале джерело. Хай воно тих напуває, хто від спраги живим пропада. Хай потрібна вода його буде тим, хто помисли чисті несуть. Хай до нього усі добрі люди все йдуть, і йдуть, і йдуть. Прийде час, щоб навіки настерти, щоб і пам'ять про нас не жила. Та якщо мені жить після смерті, то прийдіть до того джерела. Наступна учасниця Артьомова Валерія. Боярська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 1. Керівник Левчак Олена Володимирівна. Вірш «Чарівні окуляри». Я жалію, без міри жалію, десь поділись мої чарівні окуляри, і тепер наді мною пливуть просто хмари. Тільки пара йди, а не витвори мрії, вийду вранці, роса ось під сонцем блищить. Та це ж краплі води, а не срібло і злото, а вон там не кришталь, а звичайне болото. Не смарагд, малахід, осокашок. Соловей заспівав, то говорить нім стать. Він самицю зове, і яке мені діло? Місяць в небі зійшов, не дає людям спать. То це ж просто небесне, схолонуле тіло. Зараз квіти розквітли, піди по садах, ваблять чари незнаної сили. То це ж тільки принада, щоб кликать комах, щоб вони ці квітки запалили. Грала скрипка, і чув я розмови весни, плач, сміх і цвітіння волошки. А тепер зрозумів, це дрижання струни, резонанс від звичайної дошки. Я тебе покохав, це нервовий синдром. Там у книзі медичній усе роз'яснив. І ти просто по воду пішла я з відром, а не ще одне сонце з'явилось. Мріяв я підійти і тебе обійнять, обхопити твій стан, твої трепетні груди. Та хіба ж якась радість від дотику буде? Бо це залози тільки дітей годувати. Ну, а я що таке? Те, що всі ті поети. Шлунок, м'язи, кістки та ще шкіра на спину. Тільки душу не змірить мою кібернетик, бо не влізе вона у лічильну машину. І я тим говорю, що життя в них не жарт. Не губіть, не втрачайте свої окуляри. Світ померкне і згасне, і жити не варт, коли зникнуть у ньому всі чари. Я згубив окуляри, а жити хотів, існувати не хотів, хотів жити.
Посилайте ж подалі до всяких чортів, тих, що хочуть вам все роз'яснити. Наступною на сцену запрошується Халаїн Софія, Боярська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 1, керівник Ярошенко Поліна Олексіївна. Вірш «Лебедина пісня». Є на світі пісня, пісня лебедина. При житті за життя єдина. Пісня цю співає лебідь на світанку, тільки перед смертю, тільки просто. Все було й минуло, грози і негоди, і широке небо, і глибокі води, і любов безмежна, лебедина. І подруга вірна, ніжна лебедина. Помирали друзі, не лишилось брата, полетіли вирі білі лебедята. Згорнуті в знемозі лебедині крила, та не похилилась голова без сили. Хай вона наступить, мить ота зловісна, ще не все скінчилось, залишилась пісня. Залишилась пісня горда і крилата, тільки лебідь вміє з піснею вмирати. І стрясає простір, і у небо лине сила незорима, пісня лебедина. Я давно розкрилий, холод серце тисне, я про тебе мрію, лебедина пісня. Наступна учасниця Інна Петриченко, Боярський будинок культури, театральна студія «Аметист», керівник Вікулова Тетяна Петрівна. У концтаборі в суботу. У концтаборі в суботу грають марша на тиші. Кожну ноту, як скорботу, виривають із душі. І жахні бадьорі звуки тяжко робить цей звук. Виповзають їм на руки, б'ються виводком гадюк. Два мерці сидять у колі, кістяки замість долонь. Чверть століття у неволі, сивим став акордеон. Марш під сходами брудними, місця іншого нема. І закляк я перед ними, раптом валиться тюрма. І запльовані ці сходи, аж до неба піднялись. Я тікати хочу звідти своє вкрадене колись. І по сходах тих безкраїв я угору все біжу. І кому, і куди, не знаю, я несу біду чужу. А ці сходи все угору, і без краю, без кінця. А мені вже падать скоро і ставати за мерця. Я в тривозі, я в немозі, я у розпачі без сил, на останньому порозі чую тихий шепіт крил. Раптом світло, і з'явилась з темноти худа рука. Мені очі засліпила чорна дірка від візка, а в руці вінок терновий, що на ньому був колись. Колючки його до крові у моє чоло вп'ялись. Та не чую я вже болю, і страждань уже нема. Посвітлішало навколо, розступається тьма. Я збагнув свою скорботу, стало легше на душі. У концтаборі в суботу марш дограли латиші. Наступною на сцену піднімається Коваленко Лілія, Боярська загальна освітня школа 1-3 ступенів номер 1, керівник Левчак Олена Володимирівна, вірш «Дощ». А ви знаєте, як починається дощ? Пада перша краплина раптово на брук. Перехожий йде, а на ньому новий макінтош, та ще й зверху стирчить дорогий капелюх.
Це відомий вам тип. Він упевнено і твердо крокує. Він пихатий і гордий. Ціну знає собі чоловік. Впала крапля на нього. Та його це ніяк не турбує. Він прогнози всі знає. На зараз, на місяць, на рік. Впала друга і третя. Для нього так само це мало. П'ять упало краплів. Теж уваги на них не звернув. Крапель більше і більше, вже 10 і 20 упало. Він підняв свою пику, на небо ліниво зернув. Але дощ насува. Крапель пада багато, багато. Вже цей налякався, закрутився, як спійманий вуж. Ну так як твій прогноз? Жалюгідним зробився пихатий. І від тисяч краплин він побіг рятувати, чим душ. Він цей дощ пережде. Буде вірити далі в прогнози самовпевнено й тупо. У засліпленні диким своїм, але це тільки дощ. А ще будуть і бурі, і грози, ще й блискавка вдарить, і гримітиме грізно ще грім. А краплини злились у струмки, у потоки, у ріки. Вони рвуться вперед і змивають пилюку і бруд. Їм дорогу дадуть всі такі самовпевнені типи. Бо у море велике ці краплини разом потечуть. Я прославлю її, оту першу маленьку краплину, що з високого неба відважно на землю спадає. Вона дощ починає, а потім зникає і гине. Навіть слід на землі десь від неї навік пропадає. Ти живи, як живеш. Я твій спокій не хочу вкрасти. І без тебе вони, перші краплі оці, упадуть. Бо воно не твоє. Те сумне і найщасливіше щастя. Впасти першим на будок, освятивши для інших цю путь. Кацапин, Сніжана. Боярська загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер 4, керівник Тарасенко Світлана Миколаївна. Вірші. Я спав у лісі Івана Коваленко, і я хочу знати, любиш ти мене, Ліна Костенко. Я спав у лісі, шум лісний був вартовим мого кохання. Він навівав тебе лісні і плив, як пісня над рікою. Мені приснилося, що ти сьогодні знову біля мене. І любо лісом на мети в це дивне плетиво зелене. Бездумно знов туди придем, де всі сліди стежини гублять. Нас пестить листя молоде, і віти ніжно нас голублять. Твоя рука в моїй руці, і очі в тебе дивно ніжні. І теплий усміх на лиці. Такий коханий, як торішній. І я проснувся. В вишині висіло плетиво зелене. І сумно стало знов мені. Тебе немає коло мене. Ліна Костенко, я хочу знати, любиш ти мене. Я хочу знати, любиш ти мене. Чи все це сон, який уже не сниться? Душі моєї пекло потайне, моя сама від себе таємниця. Чи ти за мене душу віддаси, чи розміняєш суєтно і дрібно? Краса і тільки трішечки краси, душі нічого більше не потрібно. Чи може в цім калейдоскопі літ, де все нещадно звичне і щоденне, просто мені дивишся у світ і трохи любиш сни свої про мене. Наступна конкурсантка – Шупік Анастасія, Боярський будинок культури, театральна студія «Аметист». Керівник Вікулова Тетяна Петрівна. Вірш «Вітер». Thank you.
Вікулов Іван, Боярська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 2, керівник Вікулова Тетяна Петрівна. Вірш «Для віршів немає тем». Для віршів немає тем. Для віршів не стало тем. Все написано на світі. І про сонце, і про вітер, і про поле під дощем. Для віршів нема вже тем. Він любив, вона любила, вічні все водою змила, ми травою проростем. Для віршів немає тем. Для віршів немає тем. Чом же родяться поети? Сіль землі, краса планети, гордість сонячних систем. Для віршів ще безліч тем. І поети будуть жити, із поетів будуть квіти. Ми ж травою проростем. Для віршів ще безліч тем. На сцені літературно-музична композиція «Осіння пісня». Дитинчук Серафима, Панюхно Артем. Боярська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 1. Керівник Ярошенко Поліна Олексіївна. Ось. Знову за вікном з дерев спадає пожовтілий лист. Дерева сплять спокійно, тихим сном. Ріка сумна, ледь-ледь уже іскриться. Це Рося, я знаю, відчула невдачу. Вона, підкрадаючись, тихо ступа. Я вчора проходив під в'язом і бачив, як перший листочок кружляючи впав. І вітер, ніби мимоволі, жбурнув листок, як вісточку мені. І вдарився в шибку, а потім при стіні. Кружляв ще трохи, опускався поволі. Це вісник вічності життя, не смерті. Хто був живим, цього повік не забути. Це сталося тоді, коли йшов туман, у морок сірий. А може, у пітьму зустрів богиню я, прекрасну її, суровий погляд, знадливий стан. Спочатку думав я, що це лише обман, але я музу зустрів, свою прекрасну музу. Повертай назад, іди у свій сад, сади квітки, плекай плоди, твої вірші потрібні людям. Вороши їх словом і красою. І буду поруч. Я довго тоді заснути не міг. Ночі над річкою блукав. Не знаю сам, чого шукав. Не знаю сам, яких доїв. Я не можу. Кожен день від рана я тепер блукаю по гаях. Скрізь шукаю я тебе, кохана, наших любих, золотих гаях. Знаю, вірю, ти тут десь, біля мене. Може, впала золотим дощем, а може стала золотистим кленом, зеленою стеблиною, кущем. Ти так сумуєш за музою своєю, що ладен їй віддати все життя? Ти згордуєш любов'ю моєю. Для тебе осіння муза є буття. Я так закоханий в цей дивний сум осінній. Його всім серцем знов бираю я. І в золоті отім, тим сонячнім промінні співає знов душа моя. Ходімо, береза вигадь, штамот шумить таємниче і манить. І вабить, і кличе,
як дивний невиданий рай. Може, ти кохаєш ось дивні чари листопаду? Може, серце твоє просить хвилі щастя на відрад? То ходімо, гай осінній, де спадає тихо лист, де воно в яснім промінні щирим золотом іскриться. Я тобі намалюю золотою ось для душі твоєї радість золоту, хмаренько рожеву, небо ясно просить, стрічкою туману обрій. Осина моя, чому не прийшла ти до мене раніше? І сонце вже нижче, і мало тепла, та все одно ти мені наймиліша. Знаєш, вечірню годину я думала дуже, як родиться пісня з осіннього суму, з блідої хмари. Кавого сонця, що трохи ще гріє, з божовкового гай, що обрій гріє. Ось, простенький горщик, з ватом та нитки, а в ній осінні буйні хризантеми для роздуму глибоких вічних тем. У цій дорожчі це мистецтво. Осінь. Осінь, опадає листя в синьому тумані, далі голубі. Стала липою в золотім намисті, тихі верби хиляться в журбі. І стоїть слони скорботний сад, і листя пазе золоте. І хтось мене туди зове, щоб повернувся я. Наступна учасниця – Заканська Катерина, Державна спеціалізована художня школа інтернат перших-третіх ступенів колегіум мистецтв у Опішні імені Василя Кричевського. Керівник – Громова Валентина Миколаївна. Вірш «Ворогові лісу». Для тебе ліс, масив зелений, великий топливний ресурс. А знаю, що це ліс для мене, сказати тобі я не берусь. Для тебе ліс – це тінь зелена, це тільки дошки і дрова. Для мене ліс – це світу велич. Для мене ліс – вода жива. Для тебе ліс – вітрам запруда, що хтось навмисне посадив. Для мене ліс – це вічне чудо, це найдивніше диво з див. Для тебе ліс – це кубометри і вчасно виконаний план. Для мене ліс – таємні нетрі, де грає тут повічний пан. Для тебе ліс – столи і лавки, це древесина лісосплав. Для мене ліс – притулок мавки, яку я все життя шукав. Для тебе ліс – це темні хащі, що треба чистити і сушити. Для мене ліс – мій друг найкращий, без нього я не можу жити. Ти поділив ліс на породу, тверду і м'яку, на цьому край. Та лісу ти не бачив зроду, хоч цілий вік ліси рубай. І ти рубаєш без понуки, рахуєш те, що вже лежить. Вони ж звели до тебе руки і просять дати їм ще пожить. Твоя сокира є у груди, у їх купається крові, але вони живі, як люди. Ти зрозумій, вони живі. Ти свідок смертної години, моїх ялинок і беріз,
до ноги, а я за них кричу від болю. І ми з тобою, вороги, з тобою в битву я вступаю, з собою ліс загорожу, тебе словами зарубаю, і людям ліс я збережу. Наступна учасниця Войтюшенко Каріна, Боярська загальна освітня школа перших третіх ступенів номер 1, керівник Левчар Олена Володимирівна. Вірш «Де ліс до боярки підліг». Вірш присвячений Ларисі Пекарській, учениці подружжя Коваленки, вихованці дитячого будинку. Де ліс до боярки підліг, а сам сховався у темній хащі, стоїть будинок. Хто зберіг про нього спогади найкращі? Мабуть, ніхто. Бо це була дітьми наповнена казарма, карали сироти задарма, зростали в мушти без тепла. За що? Навіщо? Хто це знав? Чи хтось у них про це питав? І ти була між ними теж. Дитя війни, руїн, пожеж, і беззаконня, і сваволі, тираном посланої долі. Моє маленьке дівчиня, що світ нам в радість відчиня, Ларис, квітинка моя, Ларисо, радість і тепло, подумать страшно, як було, було й пройшло. А пам'ять знає, у дні далекі повертає. Там насип, став і залізниця, вагонів гуркіт і гудок. Мені зараз часто сниться, що в школі я веду урок. Триклятий поїзд знов гуркоче, нічого в класі вже не чуть. Я спиняюсь неохоче. Дивлюсь на тебе, не забудь очей заплаканих твоїх. А що я знав, а що я міг? Лишав тебе після уроку, не плач, казав, а мужня будь. І ти повірила, до строку і хист, і здібності цвітуть. І ти розправилась, зросла. Сама як квітка розцвіла, забула муштру і неволю, сама скувала свою долю. І стільки в серці зберегла любові, ніжності й тепла. Наступна учасниця Хруленко Катерина, Києво-Святошинський районний центр творчості молоді оборів, зразкова театр-студія «Світла хвиля», керівник Іващенко Тетяна. Вірш «Калина». Ми посадимо калину у себе в городі, ту калину, що люблять і славлять в народі, нашу радість сумну, нашу втіху єдину. Ми посадимо у себе червону калину, є на світі плоди і дерева незнані, помаранчі, цитрини, кокоси, банани, виногради, солодкі, інжир і маслини. А для нас наймиліша червона калина. І налітку мало, краса небагата, не вистигне влітку, перепкає гіркувата. Восени червоніє, а спіє морози. І не ягоди в неї, кривали її сльози. Чумаки від'їжджали в далеку дорогу, і калину везли проти лиха підмогу. Запорожці пили із калини напій, як за правду і волю виходили в бій. Ми в калині родились, в калині зростали. Калинові сопілки шурбу виливали, і калини на серці несли в домовині.
На могилах у нас виростали калини, і цвіла наша доля калиною в лузі. Розливались піснями в скорботі і тузі. Стали душі у нас і терпкі, і гіркуваті, бо калинове горе живе в нашій хаті. Нас давно, як калину отак поламали, як калину червону пучки пов'язали, а ми пута розірве і будемо жити. І калину червону ми будемо садити, і садити, любити і ніжно плекати. Їсти ягоди з неї терпкі гіркуваті. Хай на серці нам стукають калинові сльози, щоб ми більше не гнулись, негоди і грози. Розростуться, розквітнуть гаї калинові. Кожну душу, що зігріють, застиглу холодну, і відродять і славу, і силу народну. Тож давайте посадим калину червону, нашу радість сумну і від зла охорони. Ми у неї здобудемо мужності і сили, щоб калиновий край врятувати від могили. На сцену з літературно-музичною композицією «Казковий боярський ліс» запрошується Аліна Кардія, Єфименко Дарина, Мельник Іван, Саєнко Артем, Вікулов Іван. Екологічна студія «Дзвін», керівник Вікулова Тетяна Петрівна. Там говорить, хто це бітами шумить, чи береза білокора з вітром тихо гомонить, чи то дуб старий дебелий, казку так веде лісну, чи то граб стрункий веселий, зве закохану сосну. Може ясені зелені гро веселу завели, може то кутлаті клени сварку з вітром підняли, може то осини плачуть, може то вільшини сміх, може то ясна вдача, там жаліється на всіх. Я ніяк не розгадаю, звідки ля цей дивний шум. Я його без меж кохаю, повні світлих ніжних дум. Я знов лісі. Став, шумлять дуби, і сосни, і ялини, і світла радість душу лине, що серце біль і тугу знять. Між... Привіт, зелені, я прийшов напитись вашим ніжним шумом і дати знову чистим думам. Між вас знайти свою любов. Я пережив тяжкий той час, коли не бачив вас руками, а сосни вітами руками мене все звало. Іди до нас, і я прийшов, приніс привіт дубам, березам, соснам, клене, усім шумливим і зеленим, усім, хто звав, багато і. Я вас зрозумів, не мушу ми у радісну розмову.
і кожне дерево я знов, як друга ніжно обійму. До вас прийду я знов і знов, зимою, літом і весною, аж поки сам зросту сосною, що з вами жить в красі дібрах. Вітер віє верховійно, знизу тиша, шум вгорі, пахнуть трави деревійно, смоли стигнуть на корі. Як язичник, як поганий, я спинивсь, молюсь пеньку, яром мево срібно ткане, заплітається в вінку. Свою тугу, свою втому я лишить у ліс приніс, я святим вернусь додому, Божу службу править ліс. І чмелино, і бджолино урочисто хор співав, і якась мала пташина промовля святі слова. Про це кожна квітка свідчить, і билиночки малі. Піднялися сосни свічі аж до неба від землі. Древньохрамно, чисто в лісі, ліс увесь великий храм. Зупиняюсь на узлісі, розмовляю з Богом сам. Старшої вікової категорії. І першою на цю сцену виходить Шмарко Наталія, студентка 4-го курсу Рівненського державного гуманітарного університету, спеціальність актриса драматичного театру. Літературна композиція за віршами «Молитва» та «Пізнайте Бога». Благослови мій сон. Від вечора і до рану у сні мене й на мить не полиши. І з житті дай новий у тіло прану, дай спокій і наснагу для душі. Благослови зорю і мій новий світанок, зір проясни, зроби гострішим слух. Дай мені в душу святий пранок, не полиши мене, о Господи, не полиши. Благослови мій день і дай мені роботи, і кожен день наповнити собою. Благослови, о Господи, благослови мене. Благослови мою годину вечорову. Мене ти ні на хвилину не полиши. Пізнайте Бога. Ідіть і говоріть. І не турбуйтеся, що з вами потім стане. За вас Він скаже вашими устами. Ви не помилитеся навіть мимохідь. Довіртесь Богу. Довіртесь Богу. А наступний конкурсант Надурченко Володимир. Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого, керівник Тетяна Васильівна Концар. Вірш з примітивними римами в пам'яті розстріляних українських поетів. Я стояв перед тобою над безодною страшною, не лякаючись грози. Я був замкнений в неволі і тягар своєї долі сам поклав на терези. Ти довів мою провину, що любив я Україну, свою мову і народ, що я чесним залишався, що катам не продавався з-за бляшаних нагород. Молодий я був і здібний, був я світові потрібний, рідний край мене чекав. Ти ж не жив, а пробивався.
Ти до влади довивався, бив, стріляв, катував. Я був змучений, побитий, ти розлючений, сердитий. Ну, кажи нам, за це будеш вільний, будеш жити, будеш тут у нас служити. Плюнув я тобі в лице. Ти послав мене на страту, інших знайдеться багато. Я пішов і не зігнувся. Я поетом був, артистом. Був з талантом, я і з хистом. Я додому не вернусь. Я розстріляний був зранку. На вишневому світанку у тюрмі біля воріт. Руки я простяг до сонця і розгнівав охоронця. Куля вдарила в живіт. Недобитого в могилу швидко там мене скотили. І земля поверх лягла тягарем несамовитим, злом і підлістю налитим, як твої страшні діла. Ти ж добився чинів і шани, нагороди тобі далі, ти не скоро ще помреш. Я ж лежу отут заритий, де ніхто не знає в світі. Мертвий я, а ти живий, маєш владу, маєш дачу, не міняєш свою вдачу. Але скільки ти не пий і не грай ночами в карти, вже давно не можеш спати. Мертвий ти, а я живий. Наді мною брук тюремний, а у тебе жах таємний, підлість, злочини і бруд. Я ж проб'ю свій брук і встану, скрізь знайду тебе, дістану, поведу тебе на суд. Ти це чуєш, ти це знаєш, ти живим уже конаєш, то гниваєш день за днем. Ми ж встаємо з могил центральні, з мерзлоти і дна каналів. Ми йдемо. А на сцену запрошується творчий тандем Козачишин Аліна та Мквич Ксанія. Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карго, керівник Тетяна Васильівна Кобзар. Так іди ти до іншої. Йди. Не ховай, що від мене пішов. Є на світі засохлі сади. Є на світі невірна любов. І ти іншу ще більше люби, ніж мене ти любити умів. Одного ти лише не роби, не кажи їй таких більше слів. Від любові чадій і гори, і в обіймах її шаленій, але слів, що мені говорив, їй ніколи казати не смій. Інші скажуть колись ці слова, ті, що мають великі серця. Той, хто вірність у серці трима, той і вміє любити до кінця. Не згадуй мене ти ніколи, ніколи в своєму житті. Хай образ мій, сповнений болем, не стрінеться більш на путі. Нехай він тобі не приносить забутих страждань і образ. Та серце від себе ще просить, згадайте мене тільки раз. Як прийде хвилина вмирати, як холод смертельний дихне, як буде пітьма обіймати, згадай в ту хвилину мене. Не вірю я в воду живую, не жду воскресіння собі, але хоч на мить оживу я, щоб знову померти в тобі. Ми дякуємо усім, хто залишився в цьому залі до кінця. Ми дякуємо шановним членам журі. Ну, і, звісно, очікуємо на справедливе оцінювання. Ну, і пане Павло, пані Євгенія, будь ласка. От, стосовно взагалі виступів, я думаю, я просто хотіла запропонувати це журі теж і поговорити з організатором, але я скажу це для всіх. Напевно, наступного разу варто старшу категорію ставити першими.
По-перше, щоб бачили приклад інші. По-друге, щоб здавалася якась планка все ж таки. Бо у нас, ну, все ж таки, ми вже не перший рік, бачимо, що старша категорія набагато сильніша. По-третє, щоб бачили, до чого прагнути, бо ми вже не вперше говоримо про те, що не ховайтеся за музику, за зайві декорації, за зайве костюмування. Воно може бути, але треба мати міру, треба це відчувати. Старша категорія, ми бачимо, ніхто не ховається за мікрофон, бо це теж важливо. Одна справа, як голос звучить мікрофон, інша справа, як чи чутно його там на задніх рядах. От. І хотілося б, щоб все ж таки вчилися. Оця малечика підростає. Дякую всім, хто лишився. Теж я не перший рік в цьому житті, і дуже приємно було знову ж таки слухати вас. Єдине, що хотілося б наголосити, трошки іноді не вистачало все ж таки розуміння того, про що вірш. Ясно, що тут не стільки вже до дітей питання, скільки до батьків, просто така порада. Коли обираєте матеріал, коли обираєте вірш, дивіться, чи близький він дитині. Ось. Бо іноді буває так, коли маленька дитина читає про якісь, скажімо так, уже дорослі речі і не завжди розуміє, про що вона читає, і тоді це одразу трошечки, скажімо так, вибиває від сприйняття. Тобто, коли обираєте матеріал, просто, ну, моя така порада, слідкуйте, чи близький він вашій дитині, і найголовніше, чи подобається він їй. Бо якщо вона не розумітиме до кінця, про що там йдеться, ну, навряд цей вірш їй справді ляже до серця. І друге таке, на що варто б звернути увагу, це все ж таки хотілося б, аби не втрачалася рима от там, де вона є. Бо іноді буває, що діти починають читати, і вірш перетворюється поступово на прозу. Ось. А все ж таки там закладена рима, там є рядки, і не варто забувати, якщо це вірш, це поезія. Тобто там є і паузи, і ритм, і своя рима. А так було дуже приємно всіх слухати. Дякую вам.